Парімач. Заряджений перемагати. Олександр Чернецький йде вперед, забиває ручки знизу і легко виносить Владислава Коваленка, талановитого борця з Харкова, виносить за килим. Коваленко, без сумніву, сильний борець, талановитий спортсмен, але бачите, наскільки важко стримати досвідченого. Важкового вика, борця з Франківщини, який сьогодні виступає за Донеччину. Призера Європи і світу Олександра Чернецького. Надзвичайно талановитого спортсмена, борця, у якого колосальний досвід, у якого неймовірна техніка, який вміє робити практично все, немає прийомів, яких Чернецький не знає чи не може виконати, правильно сказати, чи не може виконати з бездоганною майстерністю, таких дій просто не існує. Олександр Чернецький – майстер. І бачимо, як він гідно змагається з Владиславом Коваленком. Але річ у тім, що, я пам'ятаю, до речі, слова видатного Івана Максимовича Піддубного. Не тобі, Іванку, я поступився. Це вже було потім, вже коли Піддубний виходив у віці. Не тобі я поступився, Іванку, а старості. Це вік, це та стихія, яку перебороти складно. Так от, настає в житті спортсмена той вік, коли справді складно реалізувати всі свої можливості, всі свої бажання, але незважаючи на вік, Чернецький демонструє і тримає планку високо. Майже 40 Чернецькому, проте він ще готовий, готовий поборотися. Гідний нащадок богатирської слави Великого Піддубного. Захищається зараз обережно, обережно. Подивіться, от такий переворот, така, ну і тут уже не відпустить. Туше. Чиста перемога на Туше, притримав. Дякуємо Владиславу Коваленко, борцю з потенціалом. Але, розумієте, важка вага – це і зріст, це і міць, і сила, і техніка, і досвід, безумовно, Чернецький на голову, а він так на голову вищий за Коваленка. Ну, справді, є сильнішим і кращим, одним із найсильніших борців в своїй вазі.